Він обіцяв розслідувати вбивство на Майдані. Та й 8 місяців не вистачило Віталії Яремі, аби знайти винуватців. Аби звільнити генпрокурора, до парламенту прибув особисто президент України. Коли він написав заяву про відставку, це є вчинок з явною відзнакою формування нової політичної культури в країні. Та формувалася культура під тиском нардепів. Парламентарі, невдоволені роботою генпрокурора, місяць збирали підписи за відставку Яреми. 30 підписів. Якщо генеральний прокурор не може забезпечити подолання топ-корупції, значить його треба гнати. Врешті, за підтримки президента, депутати проголосували за відставку Яреми. 291 рішення прийнято, проєкт постанови подання згоди на звільнення президентом України Яреми Віталія Григоровича з посади генерального прокурора України. А от новим генпрокурором президент запропонував призначити заступника Яреми Віктора Шокіна. Упродовж останнього 7 чи 8 місяців Віктор Шокін був заступником генерального прокурора, який якраз відповідав за розслідування справ Служби безпеки Міністерства внутрішніх справ. І він разом із генеральним прокурором Яремою солідарно несуть відповідальність за відсутність прогресу у розслідуванні гучних кримінальних справ. У нього було достатньо повноважень в тій сфері, за яку він відповідав. Ну, на жаль, ми цього не побачили. Я вважаю, що ми цим з такою заміною просто міняємо шило на мило. Однак більшість, чи то дослухавшись до побажань президента. І сподіваюся на ваше позитивне рішення. Чи то повіривши самому Шокіну. Я пам'ятаю, що ви тоді особисто мені як журналісту казали, що дайте місяць і Ківалов разом з Центрвиборчкомом буде сидіти. Чому не вийшло з цією справою? Дякую за ваше запитання, за вашу пам'ять. Рада врешті-решт таки сказала так новому генпрокурору 318 голосами. Тоді нерви головного радикала країни не витримали. Та ви не кричіть, народний депутат. Шановні колеги, оголошується перерва 30 хвилин. Дякую. Ляшко, фракція якого входить до парламентської більшості, звинуватив президента Порошенка у розвалі коаліції. Пристрасті по новому генпрокурору не вщухали до кінця робочого дня. Незгодні депутати навіть блокували трибуну. Та на це спікер Гройсман відреагував просто – закрив засідання Ради. Людмила Парасківа, Андрій Дудко. Новини телеканал «Бізнес».